Умови розвитку освіти нашого краю були дуже складними. Перше про освітній заклад, пов'язаний з Шпановим, який відповідав статусу середнього навчального закладу і користувався великою популярністю, згадується в архівних матеріалах і датується в 30-х роках 17 століття. З початку 18-го і аж до початку 19 століття у Шпанові існувала світська школа на зразок єзуїтської школи певного католицького ордену. У 1963-1964 роках було збудовано пристосоване дерев'яне приміщення школи. Вчителі і учні приймали велику участь в благоустрої території, розбивали місця для клумб, облаштовувалися стадіони, насаджувалися молоді сади. Допомагали й учні у будівництві школи, а саме їдальні. У 2008 році Шпанівська неповна середня школа перших-других ступенів була організована в середню школу перших-третіх ступенів. У 2007 році було розпочато роботу як найширшого висвітлення проблеми Шпанівської школи у засобах масової інформації. Сюжет із цього приводу неодноразово показували на телебаченні Рівне-1, РТБ. Проте тільки у 2009 році, після згуртування громади села та проведення пікетування Рівненської обласної державної адміністрації, справу вдалося зрушити з місця. На добудову Шпанівської школи з районного бюджету виділено 1 мільйон 250 тисяч, з обласного 1 мільйон 250 тисяч також, та з державного 5 мільйонів гривень. Таким чином, завдяки спільно проведеній роботі на сьогоднішній день маємо добудовано першу чергу нового приміщення Шпанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, урочисте відкриття якого відбувалося 1 лютого 2010 року. На сьогодні у школі працюють 24 вчителя, всі мають вищу педагогічну освіту. Вища категорія – 6 вчителів, перша категорія – 6 вчителів, друга категорія – 5 вчителів, категорія спеціаліст – 7 вчителів. У школі навчається 255 учнів, у першому класі – 36 учнів. Функціонує група продовженого дня для учнів початкових класів. Працює факультет основи інформатики, хоровий спів. Діти охоче відвідують створені гуртки, дзвінкі голоси, історико-краєзнавчий, ми за здоровий спосіб життя, палітра, браво, спортивний, умілі руки та юні екологи. Колектив школи робить все можливе для гармонійного та всебічного розвитку школи. На цьому розвиток закладу не завершено. Спільними зусиллями влад різних рівнів, адміністрації, батьків щиро сподіваємося на якнайшвидше будівництво закладу.